Завідувач відділення інтенсивної терапії Тернопільської лікарні швидкої допомоги Петро Комар розповів про апарати штучної вентиляції легень, які привезли до медзакладу. Це апарат штучної вентиляції легень CVH-3010, виробництво в березні 2020 року, сучасний апарат, який має дуже багато вентиляцій, починаючи для новонароджених і закінчуючи хворих похилого віку. Він працює і по потоку, і по тиску, кероване дихання, спонтанне дихання, тобто він підлаштується під любого пацієнта і допоможе йому в респіраторній підтримці, що потрібно зараз в основному при коронавірусній хворобі. Апарат мобільний, пересувний, можна його з хворим цим апаратом перевести на комп'ютерну томографію в іншу палату. До Тернополя апарати штучної вентиляції легень привезли представники компанії, яка займається постачанням медичного обладнання, каже її працівник Євгеній Пряхін. Ми їх доставили сюди експресом, тому що зараз ці апарати просто на вагу золота. Усі производства завалені, просто тисячами вони йдуть на Європу, просто тисячами. І тому ми їх відстоювали з боєм, можна сказати. Це, дивіться, модель найновіша у своїй категорії. Головний лікар Тернопільської лікарні швидкої допомоги Ярослав Чайківський каже, зараз у медзакладі пацієнтів, які потребують штучної вентиляції легень, немає. У нас було два пацієнти. Один із них – це покійний священник із Заліщик. Стан його був важкий. На апараті штучної вентиляції ми навіть якби відмічали досить нормальну стабілізацію показників. Але враховуючи важкість перебігу основного захворювання, нам не вдалося врятувати життя. Другий пацієнт пролікований з нормальним результатом, з виздоровленням. Штучна вентиляція – це якби на сьогоднішній день вважається ніби вихід із ситуації у хворих з COVID-19, але, на жаль, практика показує, що половина із цих пацієнтів не виходять, не видужують. Міський голова Тернополя Сергій Надал каже, до кінця місяця для лікарні швидкої допомоги планують придбати 6 апаратів штучної вентиляції легень за кошти з міського бюджету.